Сьогодні ми вирішили провести експеримент і перевірити, чим же ж насправді живе наша країна і наше місто. А звичайно, зробити це можна якнайкраще лише у громадському транспорті. Тому що 80% населення України користується маршрутками. Сьогодні ми у їхній компанії. Усім ще раз привіт. Коли у дітей виникає питання, чия це машина, можна просто відповісти – тата. Зараз заходимо в маршрутку, в якій сьогодні проведемо частину нашої програми. Скільки триває ваш робочий день? З якої до якої ви працюєте? Сьогодні, я можу зараз сказати, зараз я виїхав 7.30 зранку і до 7.50, до 8, до 8.30. Та я знаю, ну і впертість, вперті люди є. Просто заходиш і говориш, що вже в нас є, а він все одно йде, як він нічого не говорить. Ну то таке діло. Є не прям є, є п'яних багато, з п'яними неможливо з ними ні спілкуватися, нічого. А дивіться, підслуховуєте, скажімо, їхні розмови, переважно на цих от сидіннях сидять. А про що люди говорять найчастіше? От зараз останнім часом, що їх цікавить? Політика. Політика дуже, дуже цікавить людей. Водії дуже добрі. Всі. А були якісь такі негативні випадки? У мене не було, далі я не знаю. Взагалі, як ви знаєте, як справи сьогодні? Хорошо. День Незалежності як відзначили? Не знаю, я не була, кажу. А взагалі День Незалежності, як українка? Ні, прапор ні. Не вивішувала прапор. А чому? Тобо не маю. А ви не українка? Українка без прапора. Безпрапорна українка. А як тебе справа? Куди збираєшся їхати зараз? В центр. В центр? А що в центрі? Якісь справи в тебе? Да, справи. Ти навчаєшся чи ти працюєш? Навчаюся. На філології. На філології. Скажи, будь ласка, ти хабарі часто даєш? Ну, як сказати, як приходиться. Як приходиться? Це коли ти не вивчила щось, чи коли тебе вимагають? Яка там ситуація взагалі? Вимагати не вимагають, ну, але бувають різні. Ти сама їх даєш з своєї волі, так? Та різне буває. Добре, а скільки зараз коштує екзамен здати? 200 гривень? Так. В університеті? Так, 200 гривень, одна сесія. Багато проблем є. Багато є бездомних, які не мають ні житла, не мають де себе подіти. Це також проблема, я вважаю. А хто в цьому винен, наприклад? Влада? Ні. Торгівлі 30 років проробила. От нема пенсії нормальної, щоб собі зараз йшла від ранку до вечора, діти маленькі, а зараз пенсія, що не можна прожити на ту пенсію. Дивіться, як думаєте, вибори, які на носі, вони що змінять в країні? Думаю, що змінять. Голосувати підете? Піду. Піду голосувати за тих людей, які щоб покращили трошки ті, що не знаю. А музику в маршруті часто слухаєш? Ні, не часто. А як ставишся до людей, які от включають на повну гучність телефон і слухають музику там, бутирку? Не подобається. А ти робиш їм колись зауваження? Ні. Добре. Як думаєш, в маршрутці можна знайти своє кохання? Ні. Ні? А чому? Не знаю. Що, зірки не їздять маршрутками? Ну, так. Так, я згадую бажання між двома Людмилами. Загадала. Як у вас справа, як настрій у вас сьогодні? Чудовий настрій. Погода прекрасна і настрій чудовий. Якщо я скажу слово Дрогобич, з чим у вас асоціюється це місто? Рідне місто, та й все. Саме місто рідне, воно нам рідне, тому що ми в ньому живемо, але є декілька невеличких осадок, фонтан був чудовий, зруйнований. Знаєте, будь ласка, а про що найчастіше говорять в маршрутках, на оцих от перших місцях? Є якісь теми, які завжди от люди обговорюють? Політика. Політика, так?
політика в телевізорі, вдома. Це покоління. Політика, навіть гостина, забава вдома, політика. Всіх турбує одна і те ж. Ота російська мова, що у нас тепер, ото найбільше були тепер у нас, що це було. Ну, кажуть, що Львівська область ніби не це воно не прийняла так. А чи воно щось дасть, чи ні, якщо вони приймуть там, то навряд чи. А ваша зарплата вас влаштовує, якщо не секрет, така інформація? Трошки маловатенько, але все йде. Який ваш улюблений маршрут? Двійка, тому що ми додому добираємося. Ми полегшення ніякого не бачимо і навіть надії нема на те, що буде щось краще. Дивіться, я думаю, як думаєте, вибори щось змінять? Ні, нічого не змінять. Зміняться тільки люди, а нічого не зміниться взагалі. Нічого. Як думаєте, що врятує зараз нашу країну? Що врятує? Мудрість. Чи ви тут довго живете вже? Слава Богу, з народження. З народження. А як думаєте, за час вашого життя щось змінилось на краще, на гірше? Чи взагалі є якісь зміни, чи все як було, так і залишилось? Практично нічого. Нічого на краще чи нічого на гірше? По рахунку. Нічого найкращого. Нічого. Як думаєте, хто в цьому винен? Як хто? В першу чергу самі люди. В першу чергу. А потім вже влада, звісно. Що за документи, якщо не секрет? На виїзд. На виїзд за кордон? Так. Ви збираєтесь емігрувати з України, чи це просто буде якась поїздка така туристична? Бажаю виїхати. А чому? Все так погано? В нас риба гниє з голови. Думаю, що так. Так що тут нема нічого прекрасного. Добре, скажімо, а які фактори вас змусили замислитись про виїзд? Ви зараз ніде не працюєте? На Україні ні. Тут немає роботи. Має вищу. Роботи чи вона малооплачувана? І то, і друге, і має вищу освіту, але тут не можна знайти роботу.
Здрагобича? Я не знайомлюся, ми програму просто знімаємо. Ти не з Дрогобича? Я не даю інтерв'ю. Скажи, будь ласка, чим зараз молодь в Дрогобичі займається? Даю інтерв'ю. А чому? Бо не хочу. Ви такі страшні? Ні. Можеш на камеру посміхнутися, принаймні? А? Можеш на камеру просто посміхнутися? Можу. Ну от ми щойно проїхали з паном Степаном цілий маршрут маршрутного таксі номер 2 і повернулись на станцію, з якої все і починалося. Пан Степан, скажіть, будь ласка, скільки в середньому триває оцей от ваш маршрут повністю? Ну, хвилин 35-40 в одну сторону і так само в другу сторону. Нагрузка є така, але фізично не наробляюсь. А скільки в день ви рейсів здійснюєте? 10, 9, 8, як коли. Я ще ніколи не була у маршрутці на цьому сидінні. Чесно кажучи, відчуваю себе справжньою залізною леді. От ми ще не завершили наш міні-експеримент в рамках програми «Кофеїнтері». Сьогодні ми каталися маршрутом в номер 2 в місті Дрогобичі із його кінцевої до початкової станції. Чесно кажучи, нам сподобалось, ми почали те, про що говорить.